Катерина Пересунько родом зі Сміли. Наразі вона мешкає у столиці і займається дослідницькою роботою. Зокрема, вона знає все про історію Щедрика та світові гастролі хору Олександра Кошиця на початку ХХ століття. Нещодавно побачив світ публіцистично-документальний фільм «Щедрик проти руського міра». Серед сценаристів, що працювали над цією стрічкою, і Тіна Пересунько. Як написано в анотації до фільму, що розміщений в Ютубі на сторінці «Суспільна культура», в ньому розкривається захоплива історія про те, як візит на світський концерт 1 січня 1919 року навів Симона Петлюра на думку доручити диригенту Олександру Кошицю створення хору і відрядження його у світове турне для промоції української культури. 18-19, де ще й раніше, рік. Кошиць був справді зіркою, феноменальним диригентом, дуже помітним мистецьким явищем. Концерт справив сильне враження на Симона Петлюру. До того, як очолити українську державу, Петлюра був журналістом та культурологом, писав театральну і літературну критику, тож знався на мистецтві блискуче. Він відповідав за дуже цікаве поєднання – військове міністерство і мистецьке міністерство. От наскільки зберігається досі важливість цієї комбінації? Тобто досі у нас от гібридний фронт, він з цього і складається, з військового фронту і з культурного фронту. Той вечір з хоровими співами наштовхнув Петлюру на незвичну і сміливу ідею. Мистецтво впливає на людські душі безпосередньо. І Петлюра це міг розуміти, як театральний критик. І він знав силу музики. Наступного дня Петлюра покликав до себе композитора Кирила Стеценка, який в УНР очолював музичний напрям, та самого диригента Олександра Кошиця. На аудієнції Петлюра, звертаючись до мене, сказав: «За тиждень, щоб була зорганізована для закордонної подорожі капеля». А то, додав сміючись, розстріляю. За збігом сучасної історії, сюжет фільму порушує низку актуальних проблем сьогодення – протидії російській культурній експансії та пропаганді, питання культурної дипломатії України, місця українського культурного продукту у світі та його боротьби за себе. Коли українці заявили, що ми ніякі не те, що не більшовики, ми навіть не росіяни, ми українці, ми громадяни Незалежної Української Народної Республіки. А чехи такі кажуть, що це таке? Яка ще Незалежна Українська Народна Республіка? Ми знаємо про єдину і неділіму Росію, матушку царську, небільшовицьку. Посадили нас в якусь здоровенну кімнату з портретами австрійських цисарів. З вершини російських єдиноніділімських ідей читали нам лекцію про Пушкіна, Гоголя, Толстого і велику та глибоку російську культуру. Але коли ці добродії, як видно ображені, підняли тон і почали нас обзивати сепаратистами, то тут уже і ми не витримали. І наговорили їм теж дечого неприємного, що про сепаратизм тут не може бути і мови, бо вже нема Росії. Оця вся, оцей антагонізм і оця вічна риторика про Толстого, Достоєвського і цю велику російську культуру, її цю лекцію Кошиць вислухав в 1919 році від чеських жандармів. От, ми її знову чуємо від європейських якихось інтелектуалів про те, що треба зберегти велику російську культуру. Ну, оця історія, вона не те, що не один рік, вона вже не одну сотню років триває. 11 травня 1919 року в Національному театрі Праги відбувається прем'єрний виступ музично-дипломатичної місії України на світовій арені. І от що це, Ярослав Кришичка? Після свого несприйняття української мови і цього українства всього, що він пише після української прем'єри в Празі? Він пише: «Тяжко руці писати критику, коли серце співає хвалу». Українці прийшли і перемогли.
Я думаю, що ми мало про них знали і тяжко кривдили, коли несвідомо і без інформації з'єднували їх проти волі в одне ціле з народом російським. Саме наше бажання великої і неподільної Росії є слабим аргументом проти природи цілого українського народу, для якого самостійність є всім. Перші концерти, які були надзвичайно успішні. Про це свідчать рецензії, які є в багатьох чеських газетах, що це успіх був просто величезний у критики і у публіки. Спікерами фільму стали дослідники, культурологи, діячі мистецтв, Тіна Пересунько, авторка дослідження історії Щедрика, Кирила Стеценко, український скрипаль, композитор, онук одного із засновників капели УНР Кирила Стеценка, Лариса Семенко, дослідниця творчості Миколи Леонтовича, Ігор Гирич, історик, професор, експерт із проблем історії культури, Анатолій Паладійчук, куратор мистецьких проєктів, колекціонер. Тож у стрічці ви дізнаєтесь дуже багато цікавих історичних фактів. Отримавши останню порцію державного фінансування, капела розпочала другий тур гастролей у Франції. В знаменитому театрі Єлисейських полів на виступах були присутні вершки французького суспільства. Балерина Айседора Дункан вписала у пам'ятній книжці капели «Браво». 23 січня 1921 року був пишний заключний концерт. Гукаючи на біс пісні улюбленого Леонтовича, ніхто з глядачів навіть не здогадувались, що цього дня в окупованій росіянами Україні сталося вбивство. В ніч на 23 січня агент повітового ЧК Грищенко пострілом з гвинтівки убив сина священика села Марківки Кублицького повіту Миколу Леонтовича. Коли Леонтовича вбили, а в цей час у Парижі тріумфальний виступ української республіканської капели. Інтелігенція Парижу на біс зустрічає, як кажуть, ейфорія, успіх. А тут за тілом Леонтовича іде дячок і хриплим голосом відспівує його за вірюха, за метіль. У стрічці дуже багато історичних паралелей. Руський мір, як тоді, так і зараз, хоче задушити все українське, приборкати та всі заслуги приписати собі. У хору Олександра Кошиця була велика дипломатична місія. Вона співала у США, Мексиці, Аргентині, Уругваї, Бразилії, Канаді і на Кубі. Весь час за успіхами своєї культурної місії слідкував головний отаман Симон Петлюра, який на той час перебував в екзилі. Милий і дорогий маестро Олександре Антоновичу, можу запевнити, що ми тут, в Старому світі, стежимо за вашими виступами, радіємо славі вашій і шлемо свої найкращі чуття і благословенство у вашій незамінній для нашої справи діяльності. На початку 1923 року понад 7 тисяч вояків УНР були інтерновані у польських таборах. Вони голодували, бракувало одягу і харчування. Та Симон Петлюра не полишав ідеї відвоювання України. Тепер вже хористи зі своїх гонорарів донатили на українську справу. Головнокомандувач писав листи з подякою і звітом. Я спинився на тому, аби з жертв капели організувати повторні курси для старшин Генерального штабу. Хай жертводавці мають певність, ні один долар не буде витрачений марно, а піде на важливі потреби загальнонаціонального значення. Оця задача нести українську ідею, вона далі продовжилася під час їхніх американських гастролей. І задача відвоювання України від російської окупації далі там була на порядку денному. Кошиць – це приклад такого фанатика,
який вірив в себе, як в геніального диригента, якого нічого не могло збити з цього шляху. Він виконував завдання Петлюри, і навіть коли вже не було фактично завдання, кого виконувати, в тому значенні, що вже не було уряду України, а Кошиць просто з такою маніакальною насолодою зробив все, що він зміг зробити. Сподіваюсь, заінтригували. Де подивитись документальний фільм «Щедрик проти руського міра» ви вже знаєте. В описі до цього сюжету в Ютубі і Фейсбуці ми викладемо посилання на ще ряд лекцій та інтерв'ю Тіни Пересунько. Вона є науковою співробітницею Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України, засновницею Інституту Леонтовича і, повторимось, дослідницею «Щедрика». Тож з її відеолекцій ви дізнаєтесь, як ця пісня стала відомою в Америці і всьому світі під назвою «Carol of the Bells».